Вітаю всіх глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Мене звати Наталія Гатеш, і ми розпочинаємо програму «Діалоги». І сьогоднішньою моєю гостею буде кандидат у депутати до Чернівецької міської ради по 7-му виборчому округу від місцевої політичної партії «Рідне місто» Ірина Зрибнєва. Вітаю вас. Вітаю. Пані Ірино, перше запитання, знаєте, таке досить просте і водночас складне. З якою метою ви знову йдете у депутати до Чернівецької міської ради? Так, дійсно, я є діючим депутатом Чернівецької міської ради з 6-го скликання. Я була обрана по мажоритарному округу, тобто представляла певну територію міста Чернівців. Але чому ще йду? По-перше, дуже багато ще справ не довела до свого логічного завершення. І не можу людей отак просто кинути з їхніми проблемами. Маю це довести. І навіть не зважаючи на те, чи буду обрана знову, я ці справи доведу до логічного кінця. Чому ще? По-перше, відчула в собі можливість такі можливості, що я можу щось зробити. Це надихає, це дає наснаги ще щось запропонувати нашому місту Чернівці. І ви знаєте, мабуть, кожен із нас приходить до того, що хоче щось зробити не тільки для себе, а ще для людей. А що ви можете запропонувати? Що ви хочете запропонувати чернівчанам? Що ви можете змінити? Що можете зробити? По-перше, я фахівець в економіці і працювала і працюю в постійній комісії з бюджету і фінансів. Що можу сказати? Що зроблено було? По-перше, відстоювала перед мешканцями міста за ставки податків. Намагалася зробити так, щоб вони були посильні для того, щоб сплачували їх мешканці міста Чернівці. Зокрема, це пільги по податку на нерухомість. На житлову нерухомість це була моєю ініціативою, щоб пільга була по сплаті для квартир 120 квадратних метрів, для приватних будинків 250 квадратних метрів. Це саме тільки по нашому місту Чернівці. В багатьох містах, напевно, чи немає там фахівців, чи немає там економістів, чомусь навіть ніхто не зважив на те, що це рішення приймається на рівні місцевої громади. До мене багато мешканців зверталися і говорили, особливо ті, що проживають в старому фонді, а якраз це мій округ. І вони казали, що це буде непосильний тягар, крім того, що вони утримують за власний рахунок своє житло, старий фонд, а він вже починає потрошку сипатися, а так ще сплачувати податок. Податок має бути зрозумілим, на що йдуть ці кошти. Поки що на поповнення бюджету міста Чернівців. Але якби мешканцям було прямо сказано, що ці кошти, які збираються з податку на нерухомість, будуть йти на відновлення житла, саме на будівництво нового житла тим категоріям населення, які, не дай Боже, втратять його внаслідок якихось стихійних лих і так далі, тоді було б зрозуміло. Поки що сам механізм податку настільки заплутаний, настільки незрозумілий, і тому, і відповідно, і реакція всіх городян, і не тільки нашого міста, я думаю, всіх громадян нашої України, має бути зрозуміло. Податки мають чітко регулювати, куди йдуть гроші, скільки грошей, і що в результаті сплати даних податків я отримую у вигляді соціальної якоїсь прерогативи. Не тільки для себе, для своїх дітей, для своїх сусідів, для мешканців міста в цілому. А що планую зробити? Завжди слідкувати за тим, щоб саме в галузі розподілу бюджетів була соціальна справедливість. Дуже багато є соціальних ініціатив, які ще не підтримані сьогоднішнім керівництвом міста. І хочеться, щоб вони все ж таки були впроваджені. По-перше, це соціальні проїзні. Спілкуючись з багатьма городянами, це була досить
суттєва підтримка наших пенсіонерів і інших малозабезпечених верств населення. І не було якимось навантаженням для перевізників. Все ж таки, соціальний проїзний дозволяв безкоштовно їздити в транспорті з 10 до 3 години, тобто не в час пік. Якщо автобус виїжджає на маршрут, він мусить їхати. І я думаю, що я фахівець в сфері транспорту, я можу з впевненістю сказати, що немає різниці автобусу вести два пасажири, платники, чи якщо там буде ще сім, ті, що безкоштовно. Стільки ж піде і дизельного палива, і стільки ж часу буде витрачено на дану поїздку. Тому слід запровадити при конкурсах на маршрути обов'язкову вимогу, що в такі-то години по соціальним квиткам будуть перевозитися люди безкоштовно, і це саме в умови конкурсу поставити. Я думаю, що все рівно будуть бажаючі перевозити. Була би на це воля очільника міста і чиновників, які ці умови конкурсу розробляють. І все можливо. Також плануємо для городян, у яких пенсія менше, ніж 2000 гривень, це для пенсіонерів, запровадити ще таку соціальну ініціативу, як знижку в аптеках на основні види ліків на 20%. І компенсації це ввести з місцевого бюджету. Городяни, наші пенсіонери, вони все життя працювали на те, щоб побудувати отаке місто Чернівців. Нехай місто Чернівці хоч щось трошки їм віддасть. У вигляді, нехай от такого на ліки, але це буде суттєво для пенсіонерів. Також для слід піклуватися не тільки про малозабезпечених людей, в нас ще є діти, наше майбутнє. А якщо взяти владу, то це майбутні платники податків. І вони мають бути здорові, вони мають гарно харчуватися. Є ще така ініціатива, такий крок, який плануємо наша команда, команда рідного міста, і я буду особисто це якби впроваджувати міською радою, щоб обов'язково було харчування для тих, хто бажає, не для всіх, для всіх, хто бажає безкоштовне харчування в школах, для всіх учнів. Різні є ситуації. Є діти, не встигли поїсти. І для цього достатньо робити, процедура може бути різноманітна. Або записується наперед, або достатньо робити моніторинг зранку в будь-якій школі і вже готувати для кількості бажаючих сніданки, обіди і так далі. А потягне бюджет? Бюджет міста на сьогоднішній день все ж таки, при тому всьому, що скільки ми, як депутати міської ради, члени, майже всі члени нашої бюджетної комісії, не раз наголошували на тому, що йде дуже погане освоєння бюджету, що влада при всьому бажанні, ну, напевно, не має бажання, просто не може освоїти оці гроші, які поступають у вигляді податків. Так давайте запровадимо те, що і витратимо гроші на соціально необхідне, на наше. Людей, які не можуть себе зараз забезпечити, на наше майбутнє, на наших дітей. І я думаю, тоді в нас буде все гаразд. Пані Ірино, ви наголосили на тому, що ви в транспортній сфері розумієтеся. Зараз дуже багато людей і чиновників в тому числі говорять про те, що треба ну, вкрай необхідно розвивати муніципальний транспорт. Ви з цим погоджуєтеся? Муніципальний транспорт для міста, яке самодостатнє, може себе забезпечити, це добре. Але має бути і відношення до муніципального транспорту з боку як очільників міста, так і з боку директора комунального майбутнього, наприклад, комунального підприємства, відповідальне. Має так відноситись, як відноситься директор приватного підприємства-перевізника на маршрутах. Чомусь їм вигідно, значить, можна зробити транспорт комунальне вигідний. Це непогано. В світі, ну, в Європі дуже багато є міст, прикладів, які утримують комунальний транспорт, і за це і він не є збитковим.
а він є, приносить прибуток, ці підприємства приносять прибуток за рахунок реклами, за рахунок все ж таки впровадження якихось єдиних проїзних. Це непогано, але всьому має бути хазяїн, всьому має бути господарська рука, менеджер, який може вивести будь-яке підприємство на прогресуючий рівень. Будь-яке підприємство створюється з метою не тільки ведення господарської діяльності. На жаль, більшість наших комунальних підприємств чомусь вважають, що вони створені тільки для ведення господарської діяльності. І забувають ще одне суттєве правило. Підприємство створюється ще з метою отримання прибутку. От коли всі наші комунальні підприємства міста, не тільки комунальне підприємство «Калинівський ринок», а всі решта будуть прибутковими, то наше місто розквітне. Ви знаєте, ось коли вони стануть прибутковими, чернівчани, ну і взагалі-то я боюся, що це станеться через дуже, направду через багато років. Чи можливо щось змінити за короткий період часу? Правильний менеджмент, правильне управління, має бути господарник, має бути керівником небайдужа людина. Та людина, яка переймається підприємством, його болючими справами, і відповідно має бути взаємодія. Не так, що є керівники підприємств, які знають як, але немає підтримки серед чиновників, серед керівного складу, і відповідно кажуть, це почекає. Не гроші не виділимо і так далі. Тобто тут має бути командна взаємодія, і гарний менеджмент. Я наскільки розумію, у вас хороша командна взаємодія в вашому осередку, в партії «Рідне місто». Чому ви вирішили все ж таки йти від рідного міста? Чим вона вас так приваблює, ця партія? Я не тільки економіст за освітою, я ще отримала юридичну освіту і досить ретельно вивчала нове виборче законодавство. І хочу сказати, що воно мені, як юристу, не сподобалося. Воно є трошки дисбалансуючим, тому що існує в нашій країні якби дві гілки влади. Одна влада законодавча, та влада, яку представляють політичні сили, президентська влада, яка направляє основні напрямки розвитку держави. І на противагу їй для підтримки, але не противагу, а для підтримки балансу, ще місцева влада. І вона на моє, може це моє особисте переконання, але я знаю, що і переконання багатьох і депутатів діючих, і багатьох городян міста, вона не має бути політичною. Всі знають, що місцева влада вирішує в основному більшості це комунальні потреби міста, це соціально-культурні потреби. Ніякої жодної політики не має бути в цьому. І якраз чим мене особисто зацікавив такий проєкт, як «Рідне місто», в тому, що він об'єднує людей небайдужих до міста. Це ті люди, які народилися в місті Чернівці, які тут навчалися, які тут живуть, які ведуть свій бізнес в місті Чернівці. Це люди, які хочуть зробити саме місто Чернівці процвітаючим містом, найкращим містом на землі. Інші партії – це політичні проєкти, які закликають людей до якихось політичних, непритаманних місцевого самоврядування вирішень проблем. Питання тарифів на газ, питання призову в армію, скільки треба податків на загальнодержавних – це не є питання місцевої влади. І саме тому я вважаю, це моє переконання, що місцева влада має бути аполітичною. Мають вирішуватися тільки, має бути представлена городянами. Городяни мають вибирати саме тих активних учасників, що можуть представляти саме їхні інтереси і, відповідно, робити все, щоб наше місто стало краще. Я, наскільки зрозуміла, ви окреслили лише деякі аспекти вашої програми, фактично. Що ви ще можете запропонувати вашому потенційному електорату, тобто людям, які проживають в окрузі номер 7? Тому що безпосередньо вони саме будуть голосувати або не голосувати за вас. Так, округ в мене досить складний.
по більшості округу вулицям, якби я працювала ще будучи депутатом, але зараз по новому законодавству трошки змінили межі округу. І, до речі, от на сьогодні я проїхалася всім цим округом, районом, я побачила такі вулиці і місця, там, де не просто влада не бувала, вона, напевно, забула про ці вулиці. Це район Кармілюка біля цегельного заводу, вулиці Білоцерківська, Дніпропетровська. На жаль, там не було уваги від чиновників. І хочеться зробити цей район не гіршим, запропонувати певні ініціативи підтримати. Ну, перше, там дороги. Доріг там немає. По-друге, немає жодної зони відпочинку найближчої. Це слід проваджувати. До речі, до мене ще й було багато звернень до депутата, як до депутата міської ради, що у нас є досить великий мікрорайон Гравітон, в якому взагалі немає зони відпочинку. За принципами містобудівництва обов'язково при великих житлових масивах має бути зона, зелена зона і зона відпочинку. І це слід проваджувати. З такого малого виростає і будуть наші здорові діти. Це є затишок і спокій після напруженого трудового дня. Це є якась можливість для пенсіонерів відпочити, поговорити, поспілкуватися один з одним. Здається, вроді би, щось таке, скверик чи парк, але воно має бути. І перше, оцим мають займатися депутати, ну і відповідно враховувати ініціативи мешканців міста. Ви знаєте, однією ініціативою, однією програмою, наскільки я знаю, переймалися особисто ви. У нас навіть в цій студії велися неодноразово розмови про, ну, називали ми його депутатським фондом, насправді це реалізація ініціатив мешканців, так, наскільки я зрозуміла. Так, мною була запропонована програма «Фонд на реалізацію ініціатив мешканців міста Чернігів». На жаль, очільник міста, діючий Олексій Каспрук, не підтримав. Він навіть принципово сказав, що він накладе вето в будь-якому випадку. Хоча мною було запропоновано ввести цю програму в дію з 1 січня 2016 року. Тобто, коли не буде ні якихось передвиборчих баталій, нічого. Але, на жаль, не підтримали, хоча цей фонд досить підтримав би наших мешканців міста. Хто ніяк не платники податків мають визначати, куди мають направлятися в першу чергу кошти, які акумулюються в бюджеті. І на сьогодні у нас прийнятий статут міста. Згідно статуту міста, ініціатива мешканців має розглядатися на сесії міської ради, якщо вона підтримана більше, ніж 50 підписами городян. І тут якраз ініціатива та добре, але ініціатива підтримана матеріально, фінансово. Буде ще краще. Або це буде набагато краще. І якраз би от дія цієї би програми, якраз було б співзвучно зі статутом міста. Думаю, що якщо городяни мені довірять, жителі мого округу підтримують мене в цих виборчих перегонах, і перше моє буде звернення, якраз щоб розглянули на сесії знову ж таки цю програму, щоб мешканці міста відчули участь свою у розбудові міста Чернівці, відчули якусь свою належність до того, до тих коштів, які вони сплачують. Тому що тут буде так, є ініціатива, якщо це соціально значима ініціатива, вона може навіть розглядатися на зборах ініціативних груп, тому що ініціатив може бути декілька з одного району міста. Я думаю, що люди у нас і городяни розумні, вони завжди зможуть обрати більш соціально значиму ініціативу. І якщо вона піде на сесію і буде підтримана програмою міста фінансово,
то це тільки буде на користь всім. Якщо все ж таки підтримували фонд на реалізацію ініціатив мешканців, той, який ви пропонували, це дало би змогу вирішити, ну, я не говорю про глобальні проблеми округів, ну, бодай от на заміну покрівлі, там, на, до прикладу, на відновлення фасаду, на ремонт того ж справа проїзду. Справа в тому, що ця програма запропонована настільки була універсальною, що будь-яка ініціатива, яка нагальна для мешканців на сьогоднішній момент, вона мала би бути підтримана. Навіть були враховані такі випадки, якісь стихійні лиха. Ті, що не можуть бути передбачені бюджетом міста Чернівців. Не можуть чиновники передбачити все наперед, на наступний рік. Якраз існування даної програми враховувало в оті непередбачувані чи якісь нові ініціативи. Ви розумієте, ініціатива має бути реалізована от тоді, коли вона потрібна, а не через рік. Іноді приходять люди і кажуть, от можна було би то і то зробити. Кажуть, ну чекайте, ми включимо вас в програму на наступний рік. А через рік, може, вона вже буде не настільки актуальна, або, знаєте, як перегорить у мешканців, і вона вже не захоче це впроваджувати. Тому така програма має існувати, і вона буде існувати. Я впевнена в цьому, що все ж таки я маю і підтримку і серед колег, і думаю, що нова рада, яка обереться, буде більше прогресивних людей, які зрозуміють суть даної програми і підтримують. От скажіть, будь ласка, чим нова рада, новообрана рада повинна відрізнятися від попереднього складу депутатського? Ну, я вам хочу так сказати. Для мене, коли я прийшла, мене студенти, я викладач в університеті, мене студенти питали, от, а як там в цій раді? Я кажу, ви знаєте, от я раду умовно поділила на три категорії. Депутатів ради на три категорії. Одна категорія депутатів – це ті, які прийшли, щоб працевлаштуватися. На жаль, є така категорія депутатів. А друга категорія депутатів – прийшли, щоб якось допомогти своєму бізнесу. На жаль, і є і такі категорії. І третя категорія депутатів, які дійсно прийшли з бажанням щось змінити. Але, на жаль, одної треті голосів не вистачає для реалізації цих ініціатив, цих проєктів. Тому в мене побажання, і я вважаю, що так має бути, щоб оця одна треть переросла в повний склад ради, щоб в раду приходили люди небайдужі до міста Чернівців, небайдужі до чужого горя, небайдужі до чужих проблем, які хочуть зробити місто кращим, які розуміються не тільки декларативно, треба ще бути фахівцем, розуміються на проблемах міста економічних, комунальних, житлових, земельних, соціальних, культурних. Тому склад ради має бути різноманітним. І тоді дійсно буде співпраця, тоді і немає різниці, від якої політичної сили. Хоча я ще раз підкреслю, не має бути політики в місцевих радах. Депутати мають бути від людей. Краще було б для нашого міста, якби всі 60 депутатів обиралися від мажоритарних округів. Округ був би менший за розміром, їм було б легше опікуватись. Кожного городянина знав би вже не тільки, як кажуть, в обличчя, а ще й по імені батькові. Ну, ще плюс номер мобільного телефону, щоб міг задзвонити в будь-який момент. Ну, ви знаєте, я от, коли до мене звертається городян, міста, я завжди залишаю свій мобільний телефон і телефонують мені, я готова під'їхати, не обов'язково чекати прийому городян, тому що я знаю, що є такі проблеми, які треба вирішити сьогодні, а не чекати того прийому раз на місяць. А ви звітуєте перед своєю громадою, тобто перед своїми виборцями? Як це відбувається, це звітування? Це формат запитання-відповіді? Ну, спочатку зрозуміло, ви розповідаєте про те, що ви зробили за певний період часу, а далі? Спочатку це було в формі звіту. Але от на другий рік, от коли прийшли люди, вони почали задавати питання, коли зроблять це? А давайте ми з ініціативами, вони відчули, що є можливість впливати на процес. Тому що не завжди
чиновники знають, що відбувається в місті. Якраз ініціатива знизу вверх, тобто з боку мешканців, вона має бути підтримана. В першу чергу депутатом місцевим, а потім вже і місцевою радою, чиновниками і мером міста. Пані Ірино, знаєте, нагадаю, що відбулася у нас революція гідності, у нас наразі знаєте, війна на Сході, ну, будемо говорити відверто. І люди чекають від депутатів взагалі, від країни змін. Який на сьогоднішній день має бути депутат міської ради? Якими принципами моральними він повинен володіти? Моральними принципами такими, як і всі нормальні люди. Тобто він має бути чуйною людиною, він має бути чесною людиною, відкритою до як і до проблем, так і до якихось, так скажемо, радісних подій, як міста, так і мешканців. Він має бути обов'язково ініціативним і хотіти підтримувати ініціативи мешканців. Має бути патріотом великим. Не тільки своєї домінки, свого міста, а й патріотом України. Люди змінилися. Будуть у нас далі люди продавати свої голоси? Чи все ж таки люди будуть свідомо обирати свого кандидата? Як сказали одні відомі у нас люди, обирати все ж таки не серцем, а розумом. Революція гідності змінила людей. І це і не тільки людей, а навіть і чиновників. От в мене нещодавній приклад – проблемна ситуація на вулиці Залозецької із будівництвом будинку. Там, де переріс оця ситуація, приросла в конфлікт між мешканцями і власником земельної ділянки – це управління внутрішніх справ Чернівецької області. І ви знаєте, коли до мене звернулися мешканці, розуміючи важкість ситуації, тому що управління внутрішніх справ вже є власником даної земельної ділянки, і відмовитись від будівництва, у них теж є житлові проблеми у їхніх працівників. І я пішла як депутат міської ради на прийом до заступника нашого УВД області і запитала таке питання, чи готові ви йти проти людей, якщо люди ну, так були такі, навіть люди мені казали, що вони готові лягти під екскаватори. І ви знаєте, що я почула від очільника? Він сказав, ні. Ми готові зробити все, щоб цю ситуацію вирішити так, щоб не було проблем у мешканців, щоб і мешканці були задоволені, і щоб вони могли, ну і щоб УВД могла забезпечити своїх працівників житлом. І це мене дійсно здивувало. І при тому ця відповідь не була якась з паузи якоїсь, відразу готові піти на зустріч. Це добре. Я вважаю, що це є результат революції гідності, що влада хоче бути з народом. І на сьогодні ми проробляємо отаке питання заміни земельної ділянки, як це було у нас на Гравітоні. Там теж була така конфліктна ситуація між мешканцями міста і майбутнім забудовником, де міська рада зробила все ж таки міну земельної ділянки. І УВД на це погодилося. І тільки нам треба трошки часу, щоб зробити оцей бумаготворчий процес. І я сподіваюся, що в новій раді, новообраній, якраз підтримують, і ми доведемо до логічного кінця. От якраз ці питання вулиці Залозецького, питання вулиці Герцена і провулків між ними, будівництва на вулиці Червоноармійській, якраз от мені не дають можливості отак сказати, я зробила все. Ні, ще багато є справ, ще треба багато робити на користь міста Чернівців і чернівчан. І я сподіваюся, що мої діти і діти наших городян будуть пишатися тим, що вони живуть саме в нашому місті і не будуть хотіти кудись уїхати. Пані Ірино, ви можете звернутися до чернівчан, у нас залишаються буквально лічені секунди. Будь ласка. Шановні чернівчани, прошу підтримати нашу місцеву партію «Рідне місто» і мене, як депутата Чернівецької міської ради, в майбутніх виборах, які відбудуться 25 жовтня. Моє прохання, прийдіть на вибори і оберіть гідного депутата, а
Наша партія під номером 14 у виборчому бюлетні, мій округ як депутата, округ номер 7. Спасибі вам за цікаву розмову. Нагадаю, кандидат у депутати до Чернівецької міської ради по 7-му виборчому округу від місцевої політичної партії «Рідне місто» Ірина Зрибнєва була гостем нашої програми. Я вам дякую за увагу. Будьте з нами. Хай щастить!